that he's worthy. От я раз поводяли взяли цю верхівку, зрізали їм все. О, супер. Так. О, супер. Аплески. Так, цей без ложечки, ми собі потім там візьме чи ложку, чи вилку. І так зараз приглашаєте одне одного. Русланчик. Хто буде першим? Ну? Руслан, звісно. Як справжній мужчина, він перший кусочок торта, самий солодкий для коханої Надійки. Облески, облески! Я вже бачу, як слюнка потекла у вас. Ну, буде нагода попробувати, але поки що молодята. Руслан, а це для тебе. Дайте правої! Молодці. Ну, в принципі, цей кусочок торта ви собі потім довісте. А зараз наступає самий веселий і цікавий момент. І так, шановні панство, музиканти вже готові дати за цей кусок торта 100 гривень. Хто більше? Хто більше? І так, самий щедрий гість на весіллі. Ну, невже тут на весіллі нема гостей? 150 сказав мужчина. Супер, 150 я почув. Хто? Хто більше? Хто більше? 152! А, мужчина також? Ні, ні. Я почекаю, що то, що паузу подіємо, бо я тут бачив людей, які за одну пісню давали 500 гривень. Розумієте, так? Та ні, просто. 200 хто сказав? А, наші олігархи 200. Супер, мужчина виказали 150. Ну, хто більше 200, я чув раз. Тут нема чим ділитися, що робити. Не, ну, 250, каже мужчина, хто більше? 250. Майор там ховається, ну, чоловіка підштовхніє, і 500 легенько. Ясно, ясно. Тоді 250 раз. 252, 253, продано, підходимо. Витягнемо 250, кладемо сюди на столик. Супер, беремо торт. Але ще не тікаємо. Тепер дивіться мужчину. Так, зараз гроші сиплються. Торт ви отримали, так. Всі гроші вам додаток. Ну, ви з ними зробите самі, що захочете, чи підесте молодятам, чи собі залишите. Це розправа ваша. Але я шукав на весіллі самого щедрого гостя. Тому представляю вас, як вас звати? Тарас. Аплески Тарасу! Самий щедрий гість на весіллі! Браво йому! Я думаю, сьогодні ви не тільки попробуєте цей кусочок, але саме головне ми визначили того, хто не шкодує навіть за кусочок торта. Такі дрібні гроші. Аплески Тарасу! Дякую! Шановні наші офіціанти, забираємо цей. Молодята, а для вас